Понад сотня підприємців, експертів та спікерів. У Дніпрі відбувся форум для постачальників товарів і послуг через систему «Прозоро». Торік Верховна Рада внесла зміни до закону про публічні закупівлі. Найперше вони торкнулися до порогових закупівель. З 200 тисяч гривень, як це було до 19 квітня, до 50 тисяч гривень, як це, власне, буде після 19 квітня. Нагадали на форумі, чому постачальникам важливо відстоювати свої права. Раніше замовники торгів могли відмінити тендер. Відтепер це рішення можна оскаржити. Механізм удосконалили. Деякі замовники, скажімо так, не дуже чемні, да? Вони дуже неправильно використовували це своє право на відміни закупівель, і коли хтось з чесного бізнесу починав боротися за свої права, вони просто відміняли закупівлю, і бізнес нічого не мог з цим зробити. За обсягами закупівель у «Прозоро» Дніпропетровщина у трійці лідерів. Торік в області провели понад 100 тисяч електронних торгів. Загальна сума закупівель – майже 75 мільярдів гривень. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».